Маленький Оскар хворий на рак. Жити йому лишається недовго. Пройти важкі випробування, зрозуміти сенс життя та пізнати істинну любов і опіку хлопчику допомагає таємнича пані в рожевому. Чому вона не сказала мені, що я помру? Я не знаю. Мабуть, ну що, ти сам знаєш, ну, ви будете приходити до мене. Як? А чому я? Ви будете приходити до мене? Ось, там ж є батьки, правда? Я ненавиджу їх. Так ви хто? Вони викликали лікар, я все недовго розказали про все. А я? Вони вийшли на сцену, щоб не просто продемонструвати глядачам шедеврально відомий твір Еріка Еммануеля Шмідта «Оскара і рожева пані», а привернути увагу до кричущих проблем сучасного українського суспільства. Паліативна допомога невиліковно хворим дітям. На цій темі сконцентрували свої зусилля творча команда арт-проекту. Після перегляду цієї вистави змінюється свідомість, змінюється ставлення до цих невиліковно хворих дітей. Я вам скажу, не тільки у пересічних звичайних глядачів, але і в політиків, державотворців, бо і в цьому і теж є наша велика задача посилати отой меседж, щоб на державному, на законодавчому рівні змінилося ставлення до паліативної допомоги. Виконавиця головної ролі, відома українська актриса Ірма Вітовська, долучилася до хоспісного паліативного руху ще 5 років тому. Переконана, проблема знеболення невиліковно хворих дітей досить гостро зараз стоять у нашому суспільстві. Така малеча потребує якісного знеболення. І якщо за кордоном для цього використовують пластирі та сиропи, то в нашій державі на дітей чекають болючі ін'єкції, адже вони навіть не мають статусу паліативно хворий. І кожна дитяча смерть в такій якості, тому що знеболення потрапляє в Україну завдяки друзям незаконно. То чому підставляються добрі добродії наші, щоб привести той сироп завести, чи що, чому не може держава закупляти? От я чому? Відповідьте мені, що тут такого? Вона є по собівартості, вона дуже дешева. 28 гривень, мені здається, пласт. Чи сіропи, крапель. Я не розумію, чому. А просто треба раз і назавжди внести в нормативну якусь базу, знати кількість дітей, виписати, яка дитина є, як. Просто в цьому плані зробити порядок і все. В Україні близько 70 тисячам дітей потрібна паліативна допомога. І проблема якісного знеболення дійсно потребує негайного вирішення, погоджуються представники міського управління охорони здоров'я. Ми сьогодні досі не маємо державної підтримки в вигляді нормативних документів, але завдяки таким активним, небайдужим людям, як в тому числі пані Ірма і весь колектив цієї вистави, а вона є член правління Всеукраїнської ліги хоспісної служби і робить надзвичайно багато для того, щоб ідея паліативної допомоги стала не тільки ідеєю, а практичним впровадженням, матеріальним впровадженням, яке має полегшити життя і якість життя таких хворих. Необхідність того, що він робить для своїх одноліток, розуміє і маленький актор Марко Кирильчук, який грає Оскара, онкохворого хлопчика. Йому дісталась досить складна психологічна роль, але юного актора навіть не злякали 10-годинні репетиції. У мене було, скажу таке, що я не міг нормально сказати фразу, не міг інтонацію в ту попасти. І довго її старався, але все-таки вийшло. А вони дуже боялись цілуватися. Це да. Сандрін. Це поцілуватися для них це був якийсь перейти, я не знаю, яку. Ну нічого, нормально ж уже. Пережили. Загалом арт-проект «Оскар і рожева пані» не просто пробуджує свідомість глядача, а й допомагає зібрати матеріальну допомогу для хворих діток. Таким чином волонтерам вдалося направити більше 500 тисяч гривень на виїзні бригади паліативної допомоги в Івано-Франківську. Рівне стало 6-м містом, де показали цю соціально важливу виставу, і теж зібрали кошти для пацієнтів нашого міста. Весною театрали-волонтери планують організувати 2 великі тури, щоб об'їздити всю Україну та привернути увагу ще більшої кількості людей до цієї проблеми. Ірина Мороз, Роман Мельничук, випуск новин.